Історична подія у стінах парламенту. Вперше за кілька останніх років уряд вчасно подав до Верховної Ради проект бюджету на 2017 рік. Презентував його міністр фінансів, захищав сам прем'єр. Володимир Гройсман називає бюджет збалансованим та оптимальним, а ще чесним і реальним. Каже, хотілося би більше, але стан економіки цього не дозволяє. Сьогодні у нас з вами з'явився шанс. Цей шанс полягає в тому, що ми маємо сьогодні розвивати національну економіку і блага, які виробляє національна економіка, інвестувати на постійній основі в якість життя українських громадян. І уряд є абсолютно чесним. Коли ми внесли вчасно абсолютно якісний збалансований бюджет, і якщо ми сьогодні можемо дискутувати, чи могли б ми зробити краще цей бюджет, напевно так, але це має бути наша спільна з вами робота, де ми чітко визначимо подальші пріоритети і підійдемо до остаточного голосування до 1 грудня з більш якісним документом. Наш український бюджет дорівнює консолідований 960 мільярдів. Але хочу також підкреслити, що поза цією сумою деякі депутати без будь-якої оцінки і прорахунків дали ще додаткових пропозицій на 906 мільярдів гривень. Таких грошей в нашому бюджеті, на превеликий жаль, немає. Прем'єр-міністр також нагадав, що уряд вчасно вніс до парламенту проект бюджету. Досі це було зроблено лише двічі – у 2006 та 2012 роках. Його основу, говорить Володимир Гройсман, покладено філософію, за котрою Україна має перестати бути сировинним придатком інших країн. Адже економіка має розвиватися, виробляти конкурентоспроможний продукт і сприяти підвищенню якості життя українських громадян. Це не бюджет 2017 року Гройсмана. Це бюджет нашої великої європейської держави. Держави, яка, на превеликий жаль, знаходиться не один рік і, напевно, не одне десятиріччя в стані стагнації. Тому що, на превеликий жаль, тоді, коли потрібно було робити реформи, коли потрібно було вибудовувати системи, які би дали можливість людям отримувати нормальну пенсію, нормальну заробітну плату, створити нормальні умови для інвестування в економіку, ми мали шалені результати падіння. Як наслідок, ми отримали величезні виклики з точки зору тимчасової втрати контролю над частиною території нашої країни, анексія нашої автономної республіки Крим, втрата традиційних ринків і багато інших речей. І насправді країна була не готова до того, тому що ми були сировинним придатком нашого східного ще донедавна сусіда, а сьогодні ворога. Гостро розкритикувала проект бюджету Юлія Тимошенко. Політик охрестила документ бюджетом договорняку, адже в дохідній частині немає жодної копійки від офшорів і зберігається податок для працюючих пенсіонерів. Традиційно долучилися до неї радикали та опозиційний блок. В той час, коли ми всі говоримо про бідність, це крайній бюджет бідності, тому що це перший бюджет в історії країни, який навіть мінімальний прожитковий мінімум, який нульовий, всього на 47,50% відображений в мінімальній заробітній платі. Що ви робите з країною? Такий бюджет не можна не лише приймати, за такий бюджет треба садити поіменно. Державне фінансування професійно-технічної освіти. Ми вимагаємо відновлення з бюджету державного фінансування. У закладах професійно-технічної освіти навчаються діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти сільських сімей. Передача профтехосвіти на фінансування місцевого бюджету – це фактично закриття цих закладів профтехосвіти, позбавлення дітей із трудових сімей можливості отримати знання. Ми вимагаємо відновлення в бюджеті наступного року державного фінансування закладів профтехосвіти. Розглянувши представлений проект бюджету, наша фракція вважає, що 10% підвищення мінімальної заробітної плати і пенсії, яка запланована в цьому проєкті, і яка проводиться частинами на протязі року, в умовах, коли йде швидке зростання цін на всі вигляди послуг і комунальних тарифів, це прямий шлях до подальшого погіршення умов життя людей і немає нічого спільного з бюджетом розвитку і нормального існування людей в країні.
Прем'єр у боргу не залишився, відповів, що деякі політики прагнуть дестабілізувати ситуацію в Україні та не підтримують проект бюджету з політичних міркувань. А те, що ви тут брижете слюною з цієї трибуни і ядом намагаєтесь когось тут задушити, то ви краще подивіться в дзеркало, краще подивіться на двері і маєте, напевно, думати про одну річ, що ви, в принципі, це не дуже гарне, але українське минуле, а ми маємо будувати українське майбутнє. Серед пріоритетів прем'єр називає збільшення фінансування національної безпеки і оборони. Зокрема, в армії найбільше зростуть витрати на закупівлю військової техніки від державного концерну «Укроборонпром». Тому, наголошують депутати, необхідно підвищити контроль за використанням цих ресурсів, зробити його ефективним, чесним і відкритим. Більше отримають і місцеві бюджети, які попередньо вже зросли на 34 мільярди гривень. Передбачається також масштабна реформа у дорожньому господарстві. Уряд передбачив інвестування удвічі більшого ресурсу для будівництва доріг. До 60 мільярдів гривень може зрости сума, спрямована на енергоефективність. Точно на 30% передбачено збільшення заробітної плати вчителям, на 20% – лікарям, а соціальних стандартів – на 10%. У нас є проблема, і це номер один – це рівень зарплати, рівень пенсії. Тому насправді має бути закладена індексація мінімальної пенсії зарплати. Як на мене, це, згідно моєї пропозиції, не менше 50%. Чи буде врахована ця поправка, відверто, об'єктивно, скажімо, швидше в такій цифрі – ні. Тому що урядом подається пропозиція 10% індексації. Тому я буду щасливою людиною, якщо мені вдасться добитися не 10% і не 50%, а 25-30%. Це вже буде результатом моєї праці. Звичайно, сьогодні є питання, як нам врятувати і підтримати освіту, тому що профтехосвіта взагалі не отримує фінансування з державного бюджету, і освіта в цілому отримує менше грошей, чим потрібно на сьогоднішній день. Ну, а ми розуміємо, що не заклавши сьогодні грошей на освіту, не заклавши сьогодні в той фундамент майбутнього, ми не маємо перспективи на розвиток економічно нормально розвинутої держави. Тому ми сьогодні маємо вкладати в освіту, ми сьогодні зобов'язані віднайти кошти для забезпечення медичного, щоб наша держава була з нормальним медичним забезпеченням. Ну і в період, коли проходить територіальна реформа, децентралізація влади, ми просто зобов'язані створити інструменти, механізми для підтримки місцевих громад, для розвитку інфраструктури їхньої. Це дасть змогу розвивати економіку тоді в цілому, забезпечувати соціальний захист наших громадян на місці. Важко оцінювати, знаєте, грошей завжди буває недостатньо. В цілому є якісь позитивні. Позитивні речі, що вперше там трошки все-таки збільшення на зарплату, більш реалістичний, це однозначно, тому що ми вже побачили, які зміни працюють, немає якихось таких, я не бачу. Там структурні є зауваження, там я вважаю, що навіть є певні резерви, але Кабмін зайняв позицію таку, що потім ці резерви будуть зменшені на зменшення дефіциту, і це було вже погоджено, мабуть, з МВФ, або на зменшення обслуговування боргу. У нас же сьогодні основне питання не стільки повернення боргів, як обслуговування з боргу зрівнялось по видатках з поверненням боргів. Ну, звичайно, йде дуже велике, що багатьох викликає, скажімо, зауваження – це величезне збільшення видатків на суди, прокуратуру, правоохоронні органи. Сьогодні цей бюджет обговорюється на всіх фракціях, є багато запитань в депутатів, є багато змін до цього бюджету, але хочеться вірити, що ми все-таки приймемо збалансований реальний бюджет, який дасть поштовх для розвитку промисловості, який забезпечить обороноздатність нашої держави і який соціально підніме, скажімо, достаток наших громадян. Також уряд спільно з фракціями та комітетами Верховної Ради України домовилися про збільшення фінансування на підтримку аграрного сектору. У проєкті бюджету на 2017 рік воно зросте удвічі у розмірі 10 мільярдів гривень. Ми маємо приділити особливу увагу локомотиву розвитку національної економіки, каже прем'єр. Зробити усе для того, щоб наша продукція аграрного сектору була конкурентною. Перед засіданням вечірнім у нас була зустріч з прем'єр-міністром, де нам вдалося, я рахую, це велике досягнення нашого комітету, нам вдалося добитися, сьогодні він вже з трибуни тут оголосив, про збільшення цифри в 2,5 рази. Отож, якщо раніше закладалось в бюджеті 3,5 мільярда, сьогодні Ройсман оголосив про 10 мільярдів підтримки на АПК. Єдине, він дав нам можливість і сказав, давайте, члени аграрного комітету, запропонуйте, яким шляхом ці кошти мають дійти до кінцевого споживача, а саме до фермера, до аграрія.
Отож, наше завдання вже комітету – віднайти ті інструменти, ті механізми, які не будуть корупційними, які дадуть змогу підтримати ті галузі, які втрачають. Так, ми сьогодні, на жаль, втрачаємо 25 мільярдів від того, що спецрежим нас скасовується. Але якщо з 25 мільярдів ми 10 повертаємо все ж таки назад для АПК, це вже якась невеличка перемога. Ми мусили визнати, що тої форми, яка була раніше, яка була дійсно хороша, об'єктивна, дієва, її ми вже не маємо. Чому? Тому що ми вимушені йти з протягнутою рукою, просити МВФ кошти кредиту, а вони, в свою чергу, нам диктують умови. Сьогодні ми маємо знов діру в бюджеті, в пенсійному фонді 145 мільярдів, яку потрібно чимось перекривати, і таких прикладів можна назвати багато. Тому потрібно виходити з того, що є об'єктивно, і шукати золоту серединку. Тож, за ПК, як на мене, на сьогоднішній день, якщо ми отримуємо 10 мільярдів підтримки і їх направимо на підтримку малого середнього фермерства, на підтримку тваринництва, садівництва, овочівництва, це буде плюсом. За бюджет в цілому мають проголосувати на початку грудня. До цього часу уряд зобов'язується опрацювати всі пропозиції народних депутатів, а ще відкинути політику і говорити мовою цифр. Тім, цього уникнути навряд чи вдасться, адже певні політичні сили вже вивісили прапор війни і проводять активні бойові дії. Анатолій Вінскевич, Олександр Галянт. Підсумки тижня. Верховна Рада України.